Сьогодні у нас буде коротенький огляд, що таке потокові шифри і навіщо. Ну, ситуація така. Потокових шифрів існує багатько, методів їх побудови багатько, методів їх аналізу ще більше. І щоб усе це розповісти, ну, окремий семестр мені б знадобився. Але оскільки в нас нема окремого семестру, є півтори лекції, ну, то буде дуже коротенький огляд. Я нагадую, що коли ми вводили класифікацію, то потокові шифри — це були певні узагальнення поліалфавітних підстановок. Тобто це схеми шифрування, які кожен окремий символ вашого тексту замінюють за певним правилом, яке залежить, власне, від позиції по тексті. Ось. І роботу потокових шифрів сучасних краще всього формалізувати у вигляді роботи певного скінченного автомату. От. Але ж, ну, строгу формалізацію вводити — це на вас одразу та стеля впаде. Тому будемо такі полуформальні визначення. Так, а що нам потрібно? Ну, по-перше, алфавіт. Алфавіт відкритих текстів, шифр текстів, гами, яку ми вироблюємо. Значить, для нас алфавіт буде однаковий завжди. Ну, ми спрощуємо ситуацію. У нас буде однаковий алфавіт. І цим алфавітом може бути або просто біти, або n-бітні вектори, або n-бітні вектори, які трактуються як цілі числа, або n-бітні вектори, які трактуються як елементи певного скінченного поля. Ну і насправді нас ніхто не обмежує в тому, щоб вважати символами. Але на практиці, ну, одна з таких ситуацій. Далі, потоковий шифр. Це криптосистема, яка складається з двох частин. Першою частиною є так званий генератор гами. Ну, знов таки, термін гами, він існує лише у вітчизняних джерелах. Англійською це якийсь стрім. І генератор гами — це математичний об'єкт, який описується трьома відображеннями. Ці відображення будемо позначати процедурно, тобто назвами. Значить, відображення init перетворює ключ шифрування та початковий вектор ініціалізації на те, що нам потрібно для початку роботи. Ну, там, на початковий стан, умовно, так? Ну, тобто, init — це ініціалізація. Генератор, так? Функція stream — це функція вироблення наступного символу гами. І функція next — це функція оновлення внутрішнього стану генератору. Ну, знов таки, ми розглядаємо потокові шифри як певні скінчені автомати. Автомати-перетворювачі, якщо ви пам'ятаєте, вони складаються з двох відображень. Те, що оновлює, і те, що продукує. Так? Ось.
І друга частина – це так звана функція виходу. О. На. Позначається як out. Це функція, яка бере символ відкритого тексту, бере символ гамми, бере якусь додаткову інформацію і перетворюється у символ шифру тексту. Тобто символ відкритого тексту, символ гами, додаткова інформація. Щось ці криде. І одержимо символ шифру тексту. Відповідно, повинна бути зворотня функція, яка робить те саме, але з символом шифру тексту і повертає символ відкритого тексту. Та що ж таке? Тобто, коли мова заходить про сучасні алгоритми потокового шифрування, там так чи інакше повинні описуватись всі ось ці чотири відображення на певних множинах. Ну, тобто, ми тут не сказали, що тут криптосистема, це буде формальна, там N-ка, що складається з декількох множин, декількох відображень, специфікації відображень, все таке. Ось. Але, ну, модель потокових шифрів сучасних, вона саме така. І з функцією out. Сама проста функція. Тобто функція out від вхідного символу xi, символу гамми zi і якоїсь додаткової інформації ri. Це просто функція, яка накладає гамму на текст. І все. Відповідно, out у мінус перші, ну робить те саме. Накладає гамму на шифру текст, гамма скорочується, одержимо відкритий текст. Але існують і більш складні функції замішування. Тобто існують, скажімо, функції, які перетворюють потоковий шифр на шифр з автентифікацією. Ось. Але зазвичай саме ось так. Ням. А дивись наявний зв'язок з RI. Тут нема взагалі жодного. Тобто тут ми не використовуємо. Так. Ну, ще раз, модель загальна. Є, скажімо, ну знов, є режими, які одночасно шифрують та обчислюють іміту вставку. То там потрібні певні проміжні обчислення. Ну, от це додаткова інформація, яка накладається, так? Ось, у стандарті сошному там такий режим описан. Multi-S01. Ось. Але, ну, знов таки, ми наразі не розглядаємо автентифіковане шифрування, у нас просто шифрування, шифрування потоковими шифрами. Ось. Тому, зазвичай, гамма просто ксориться, іноді додається за модулем, так? Ням. Так, тепер щодо генераторів гамми. Існує два класи генераторів гамми. Ви, насправді, їх вже знаєте, але я нагадаю. Генератор гамми із самосинхронізацією. Це генератор, який описується таким чином. Функція init. Із ключа та відкритого тексту повертає певну зміну, яка зветься внутрішнім входом. Та декілька допоміжних блоків. Ну, це 0, це мінус 1, це мінус 2, це мінус L плюс 1. Для певного значення L. Ось. А функція stream кожен наступний біт гами генерує як
відповідність цього значення S. Від ключа шифрування K та від попередніх символів шифротексту. Тобто це буде C і мінус 1, C і мінус 2, C і мінус F. Функція next не використовується, тому що тут нема внутрішнього стану, який оновлюється. Ну і що відбувається в такому режимі генерації? Зафіксуйте, будь ласка. Генератори із самосинхронізацією працюють як автомати без пам'яті. У нас кожен символ гами залежить лише від ключа, від початкового вектору та від попередніх символів шифротексту. Так. І якщо у шифротексті відбулись певні збурення, так, певні пошкодження при передачі, то доки ці пошкоджені символи використовуються для генерування гами, гама буде спотворена. Але ну, рано чи пізно це завершується, так? Ми виходимо із зони збурення і повертаємось на коректні символи шифротексту. І гама також стає коректна. Тобто в цьому режимі, за рахунок того, що ми відмовляємось від внутрішнього стану, який оновлюється з кожним символом, а користуємось лише шифротекстом, у нас усі збурення у шифротексті зникають автоматично після декількох символів. Ну, в даному випадку після L-символів обробки. Так? Ну, так само, як працював режим CBC, як працював режим CFB. Так? Ось. Робота генератора гами самосинхронізацію, безперечно, залежить від функції out. Ну, тому що ми користуємося шифротекстом. Змінюєте функцію out, змінюється взагалі сама конструкція. Ням? Так, ну, знову, фіксуємо. В режимі CBC та CFB перетворюють блокові шифри у потокові генератори. Власне, генератор гами самосинхронізація. Функція out в CFB – це XOR, в CBC – це функція, що залежить від шифрування. Ось. Ну і відповідно маємо властиві самосинхронізації. Всі спотворення зникають із часом. Ось. Ня? Все, більше ми нічого не будемо казати про генератор гами і самосинхронізації. Синхронні генератори гами. Ну, ось тут ми, власне, маємо скінченний автомат, автомат-генератор, так, автомат без вхідних символів. Ось. Воно працює приблизно так. У нас функція init. Повертає певне значення внутрішнього стану. Початковий стан шифрування. Так? У нас функція stream. Із поточного стану шифрування та ключа вироблює символ гами. І потім функція next. Оновлює стан. Тобто ми переходимо в інший стан, з нього держимо інший символ гами на наступному кроці. Так, що я забув? Ось.
зараз оцю схему тримайте у голові, тому що все, що я буду далі розповідати, воно буде апелювати саме до такої схеми. Так? Тобто у нас обов'язково буде функція ініціалізації, яка створює початковий стан, перемішуючи ключ та вектор ініціалізації. У нас буде функція оновлення стану, у нас буде функція вироблення бітугами. Все як є. Так от, назвіть мені найліпший з криптографічної точки зору синхронний генератор гами. Ви його знаєте. Діти побудовані на примітивному базі? Ні. Ще краще. Так, одноразовий блокнот. Що відбувається в одноразовому блокноті? Ви берете послідовність, тобто ключ і є шифруючою гамою, так? Накладаєте на текст, все, маєте ідеальний шифр. Да? Тобто шифр одноразового блокноту – це ідеальний шифр, та шифр, що має, як це воно українське, цілковиту секретність, так? Ось. Але він дуже незручний для практики. Чому? Тому, та, гама повинна дорівнювати, ну, сам ключ повинен дорівнювати довжині відкритого тексту. Ось. Тому було б бажано замість шифру одноразового блокноту вигадати таку функцію, яка з ключа та стартового вектора одержує таку гаму, яка б імітувала шифр одноразового блокноту. Причому ось це перетворення повинно бути детермінованим. Чому? Так, щоб на тому боці змогли побудувати таку саму гаму і розшифрувати. Так? Тобто, зауважте, тобто, імітування одноразового блокноту вимагає, щоб в нас оця функція f, яка вироблює гаму, створює, так? Вона повинна бути детермінованою, інакше будуть великі проблеми із розшифруванням. То фактично, якщо ви вносите туди певну випадковість, то всю гаму треба передавати. Так? Навіщо нам оцей стартовий вектор, який є відкритим параметром? Початковий стан, що? Та все простіше. У нас є перекриття гами, так? Якщо ви шифруєте два різних відкритих тексти однієї гами, ксорите їх і ключ зникає, так? Ось. Тобто у нас цей стартовий вектор потрібен для того, щоб на одному ключі кожного разу одержувати різні послідовності, так? Шифруючи. Ось. Ну, а сама гама повинна імітувати одноразовий блокнот, тобто ця послідовність повинна виглядати як випадкова. За усіма можливими статистичними критеріями, які ви можете вигадати. Ось. Ну, і тут питання, чи знаєте ви таке відображення? Так. Так, його вже Олешко озвучив, так? Так от, в якості такого генератору ідеально підходить лінійний регістр ЗСУВО. Так? Все ж там малювати. Добре, трошки почекаємо. Значить, є певна формалізація вимог до шифруючої гами. Це так звані постулати Голома. Він Голом МБ, але якщо не помиляюся, B не читається. Ось, їх там три. Наразі не так важливо. Важливо те, що якщо ви обираєте регістр SUVU із примітивним
характеристичним поліномом, то послідовність, яку він генерує, вона не тільки має найбільший період, який є, а вона ще задовольняє цим постулатом. Тобто там рівномірно розподілені символи, там рівномірно розподілені ланцюги символів, тобто довільні підпослідовності. Так? Там функція автокореляції цієї послідовності приймає лише всіх два значення. Тобто воно, ну, це означає, що з якого номеру не почнете оцей період, то він буде одинаково статистично гарним. Ось. Але є нюанси. Так, ну я спробую тут намалювати. Нагадую, для тих, хто не пам'ятає, так, що таке лінійний регістр СУ. А хто не пам'ятає, то буде відповідати Людмилі Олексіївні увесь курс спецрозділів. Так, у нас є стани. Ну, для простоти будемо розглядати регістри над F2, тобто над однобітовими змінними, так? Ми беремо деякі біти нашого стану. В загальному випадку вони множаться на коефіцієнти з відповідного поля. В нашому випадку коефіцієнти лише 0 та 1. Тому просто або знімаємо, або не знімаємо. Це все додаємо. А потім воно виштовхує оцей початковий біт S0 на вихід, а новий результат записується сюди. Так? Ось. Значить, запишіть, що у нас лінійний регістр суву перетворює n бітів початкового стану у 2 степені n мінус 1 бітів гами. Ну, якщо характеристичний поліном є примітивним, так? Там зірочку десь поставте. Не завжди 2 степені мінус 1. Так ось, але ця гама буде статистично якісною. Тобто для того, щоб зрозуміти, що ця послідовність не є випадковою, а власне породжена певним лінійним регістром, треба використовувати дуже специфічні тести, які саме знають, що треба шукати саме лінійний регістр. Ці тести ви також повинні знати. Це, власне, алгоритм Берла-Кампа-Месі, визначення лінійної складності послідовності. Так? Але ну, ту задачу, яку нам ставить ось ця проблема імітації одноразового блокнота, вона розв'язує, так? Бо ми перетворюємо малу послідовність бітів у велику послідовність бітів, що ну, дуже схоже на випадкове. В чому проблема? Ми можемо використати один раз, там, щоб отримати 2 степені n-1 бітів і потрібен новий поліном. Ну, якщо n в тебе 128, то ні. Так. Це лінійний регістр, нагадую. Так. Якщо у вас є всього лише 2n бітів гами, ну, послідовно, звісно. Так, складається система лінійних рівнянь, яка однозначно розв'язується і повертає вам значення стану. Відповідно, ви знаєте ключ шифрування в цьому випадку. Тому в чистому виді лінійний регістр суву не можуть використовуватись ну, для побудови генераторів гами. Але вони дуже якісні. Тому треба просто з ними щось таке зробити,
щоб оця якість залишилась, а от таким простим чином, лінійними рівняннями, вона не складалась. От маємо маленьку підтему. Зглянемо схеми внесення нелінійності у лінійні регістри СОВО. Ось вам картинка. Куди ж сюди можна вткнути щось нелінійне? А нехай нове розмови буде записуватись не в кінець стрілочки. Ну, тобто, одне місце — це сюди. Так? Одне місце — це сюди. Регістр най собі працює, ми будемо працювати із стану. Так? І третє місце — це сюди. У зворотній зв'язок. Так? Четверте місце, яке тут не намальовано, але воно є. У нас є тактовий генератор, згідно якого цей регістр працює. Так? Ну то нехай він буде не монотонно, а якось нерегулярно працювати. Так? Ось. Ну і, власне, маємо чотири загальноприйняті або п'ять не зовсім загальноприйнятих схем внесення нелінійності. Значить, перша — це схема нелінійної фільтрації. Значить, у нас є регістр. Я їх схематично ось так буду позначати, або просто прямокутничком. Так? До цього регістру, а точніше до його стану, застосовується певна функція, і результат — це є бітгам. Тобто регістр собі працює, а з його стану знімається інформація. А чому це добре? Якщо в нас регістр генерує M-послідовність, так? Тобто якщо в нього характеристичний поліном є примітивним, то під час генерування послідовності його стани прийдуть всі можливі значення, окрім нульового. Так? Ну, відповідно, і входи на цю функцію будуть завжди різними. Функція f не обов'язково повинна залежати від усіх бітів регістру. Ну, зазвичай там регістр там 256 бітів, а фільтр там знімає 10 бітів чи 15 бітів. Так? Тобто функція відносно проста. Але не лінійна, і тому апроксимація Гауссом тут вже не буде працювати. Ня? Який можливий конструктивний недолік ви можете побачити з точки зору криптостійкості? От такої схеми. Ми, в принципі, можемо оцінити, знаючи початковий стан, який буде наступний. І від цього... Ти не знаєш початкового стану. Чи ти знаєш? Це ключ шифрування. Криптоготи, якщо ти його знаєш, то ти можеш не оцінити, ти можеш точно обчислити наступний стан. Ну, знов таки, правило Кирхгофса. Так, його ніхто не відміняв. Ви знаєте все, окрім ключа. Ключем є частина початкового стану заповнення. Чому частина? Тому що ще є вектор ініціалізації. Він відомий. І він також є у початковому стані. Ось. Можливо, головний ефект маленький, якщо не брати всі біти. Залежить від функції? Ну, так. Насправді, якщо ось це у вас змінна на і тому кроці, то її значення на і плюс першому буде ось тут. Ну, за рахунок того, як працює регістр. Тобто, якщо розглядати гамму серію, так, відносно часу, то тут можливі певні автокореляційні ефекти. Тому що значення змінних на вході функції, воно відстає одне від одного з певним проміжком. Це загальне зауваження до схеми нелінійної фільтрації. Його завжди враховують, коли будують нелінійні фільтри. Так. Але ж ми, наприклад, можемо взяти там перший, десятий, п'ятнадцятий біт. Ну це означає, що через 10 бітів значення першої зміни буде зрівнювати значення другої зміни.
Так? Так. Який період буде у схема нелінійної фільтрації? Залежить від того, який прийом ми вибрали. Примітивний. Інші наразі не розглядаємо. Тобто період співпадає з періодом регістру. Так? Добре. Схема нелінійної комбінації. У нас є лінійний регістр. У нас є ще один лінійний регістр. У нас є багатько лінійних регістрів. І всі вони генерують окремі входи на комбінуючу функцію f. Результатом є від гамми z. Да. Ну, я одразу. Який головний конструктивний недолік такої схеми? Складна реалізація. Ну, ще не складна. Але на відміну від схеми нелінійної фільтрації. Що? Ну, просто треба багато регістрів. Тобто вона складніша за схему нелінійної фільтрації, вимагає більше ресурсів. З усіх інших боків вона краща, зазвичай. Ось. Ну, краща з точки зору реалізації, поки ми не перейдемо до методів криптоаналізу. Так. А який період буде у цієї схеми? 2 степені N плюс 1 степені N. Найбільше спільний крак. О, так. Якщо в нас тут період Т1, тут період Т2, тут період ТТ, то періодом всієї схеми буде найменше спільне кратне від цих періодів. Так? Тобто ситуація, коли всі регістри синхронно перейдуть в такий самий стан, який був на початку. Відповідно, якщо ви обираєте регістри однакового розміру, ви самі собі скорочуєте період вихідної гами. Треба, щоб вони були різними і бажано взаємно простими. Так? Ось. Ну і відповідно період схеми нелінійної комбінації, він суттєво виростає. Навіть якщо початкові регістри були малими. Да. Так. Далі. Так, поки воно сохне, я ось тут намалюю. Чи схема нелінійного зворотного зв'язку? Чи беремо наш регістр? Беремо фільтруючу функцію. І її результат це і буде зворотній зв'язок, який реалізується регістром. А відповідно те, що виходить, це й буде бітом гам. Ось. Ну, знов таки, що можна одразу сказати про такі схеми? Звісно, воно суттєво складніше за прості звичайні лінійні регістри. Так? Але це і головна перевага, і головний недолік таких схем. Якщо лінійні регістри досліджені вздовж і впоперек, всі їх властивості відомі, як обирати гарні регістри відомо, таблиці з гарними полінома зворотного зв'язку відомі, то з нелінійними невідомо взагалі нічого. Ми навіть період гами не можемо гарантувати. Ось. Тому їх використовують наразі, але дуже-дуже обережно. Ну і ті відомі мені потокові шифри, що будуються на нелінійних регістрах, ну зазвичай там квадратичні регістри. Ось. Тобто функція f має алгебричну степінь 2. Для квадратичних регістрів є певна низка теоретичних результатів, що там дозволяє щось гарантувати. Якщо обирати алгебричну степінь більше, то там починається страхіття. Ось.
Ну, а знов таки, якщо ви не можете гарантувати криптографічну стійкість, то ви не можете взагалі стверджувати, що у вас надійний криптоалгоритм. Ням? Схеми із нерівномірним рухом. Перша ідея, яка виникла. Якщо в нас два N послідовних бітів гами зливає ситуацію, то треба просто повертати на вихід непослідовні біти гами. Спочатку це... звана схема із дерозрідження. Ми повертаємо на вихід не всі біти, які генерує лінійний регістр, а лише кожний дети. Ось. А всі проміжні біти ми викидаємо, і вони недосяжні для аналітика. Ідея виглядає дуже гарно, але виявляється, що ні. Нам потрібен довший регістр? Та ні. Виявляється, що якщо в нас поліном зворотного зв'язку, характеристичний поліном нашого регістру не звідний, а ми ж зазвичай обираємо не звідні, більш того примітивні, так? То вибираючи різні значення D, ми просто будемо одержувати послідовності, які генеруються іншими регістрами з незвідними полінома. Це власне очевидно, якщо ви згадаєте, що у вас оновлення стану — це просто множення вектору на певну матрицю, так, на супроводжуючу матрицю лінійного регістру. Якщо ви генеруєте кожен D-тий символ, так, це ви просто D раз прогнали регістр. Тобто ви цей вектор D разів помножили на цю матрицю, але врешті-решт ви просто помножили стан на матрицю. D-ту степінь матриці, супроводжуючу матрицю регістру. Тобто ця схема як була лінійною, так і залишилась. Ось. Тому ось цей метод, він буде працювати, він просто вам побудує не той регістр, який є, а альтернативний, який буде генерувати саме послідовність Z. Yeah. Тому треба вигадати так, щоб це розрідження було нерегулярним. Якщо регулярне, то все погано. Так. Перша така схема. Це був так званий стопінговий генератор. У вас є регістр L1. У вас є регістр L2. Тут у L2 є, власне, цей тактовий генератор, так? Який йому каже, переходь у наступний стан чи не переходь у наступний стан. І регістр L1 подає цьому блоку керування рухом. Так, це офіційна назва. І він подає йому сигнали. Дельти називаємо, так? А тут буде певний Z. Так от, у схемі stop and go, якщо дельта I дорівнює одиниці, то L2 тактується. Він переходить у наступний стан. А якщо дельта І дорівнює нулю, то не тактується. Відповідно, іноді L2 переходить у наступний стан, іноді L2 не переходить у наступний стан. Якщо він не переходить у наступний стан, то він повертає той самий біт з останньої комірки, який є. Так. Ось. В такому вигляді воно дійсно нерегулярне, воно не описується лінійною схемою, але вихідна послідовність погана. Ви одразу можете сказати, чому вона погана. Вигідності там не будуть однаково. Посимвольно будуть, але якщо ви будете розглядати суміжні ймовірності двох сусідніх символів, то ймовірність того, що ці два символи однакові, вона 3/4, здається.
ну, плюс-мінус точності до округлення, так? Тому що у вас з імовірністю 1/2 буде повертатись точнісінько такий самий біт, який був, ну, коли дельта каже нам не тактуватись, так? А якщо дельта дорівнює 1, ну, то ймовірно, що два сусідніх біти однакові, ну, очікувано 1/2 також. Ось. Ну, відповідно, замість stop-and-go генераторів використовуються KM-step генератори. О, воно каже нам, що якщо дельта і дорівнює 1, то зробити cut актів. А якщо дельта і дорівнює 0, то L2 робить M тактів. Відповідно, дуже ця фішка з тим, що у вас дублюються біти гами, вона зникає, тому що ви з'їжджаєте чи то на K кроків, чи то на M кроків у послідовності, а як само з'їжджаєте, невідомо. Ось. Так, ну і останнє. Ну, власне, насправді це окремий варіант схеми нелінійної фільтрації. Ось. Але оскільки воно застосовується не до стану, а до виходу, ну, то я виношу це як окрему схему. Це так звані стискаючі генератори. Що роблять стискаючі генератори? Це пристрої, які розглядають вхідну послідовність бітів, і певні шаблони в ній замінюють на окремі біти. Ну, одразу приклад. AB Shrinking Generator. Він використовується у шифрі D7, який ми ще сьогодні розглянемо. Значить, що він робить? Якщо на вході він бачить 2 нуля, або послідовність 1, декілька нулів 1, причому тут може бути довільна кількість нулів, то він повертає 0. Якщо він бачить на вході послідовність 2 одиниць, або послідовність 0, 1, а потім 0, він повертає 1. Тобто, ну, саме чому стискаючи генератор, бо у вас велика послідовність перетворюється у маленьку послідовність. Причому швидкість перетворення, вона дуже нерівномірна, бо у вас, ну, паттерни ці мають різну довжину. Відповідно, ви можете чекати дуже довго, поки генератор нарешті зрозуміє, що йому треба щось повернути. Але це технічні питання, вони обходяться. Тобто є техніка буферизації, коли ми просто кажемо, нагенери мені скільки-то символів, потім ми ці символи використовуємо, а коли їх стає замало, знову починаємо генерувати, щоб буфер заповнити. Ось. Ну, ось якось так. Ось у нас є 5 схем. З них наразі роблять гарні потокові шифри.